Співробітники Новоодеської центральної районної лікарні разом з колегами з лікарні швидкої медичної допомоги запитують у керівництва району, коли зможуть отримати зароблені гроші. Мета нашого зібрання для того, щоб хоча б час дали повномочія якоїсь людині на право підписа, щоб ми отримали хоча б одну заробітну плату, поки ми будуть вони рішати в своїх кулуарах оці всі вопроси. Ми не знаємо, що нам робити. Діти їсти хочуть, кредити платити треба, заробітна плата, тобто задовженість за світ, за газ є. Кожній дитині треба дати у школу щось. Осінь, скупитися треба, заготовки якісь зробити треба, денег нема, та навіть елементарно приїхати на працю, людей нема за що. Керівник Новоодеської районної ради Олександр Гриценко про ситуацію з боргами знає. Чиновник говорить, допомогти людям може голова районної адміністрації, але його ще не призначили. Ця проблема у нас вже виникла після звільнення голови райдержадміністрації. У нас там була така ситуація, що голова не встиг призначити заступника. Ну, він подавав кандидатуру, але до його моменту звільнення вона не була ще погоджена на всіх рівнях. Без підпису очільника районної адміністрації працівники медичних закладів не зможуть отримати свої гроші. Кошти є, треба підпис голови райадміністрації. Ми вже два місяці чекаємо одного підпису. Питання вирішується в юридичній площині на рівні Кабінету міністрів. Частково вирішити проблему можна було на сьогоднішній сесії Новоодеської районної ради. Планувалось на сьогоднішній сесії, так як медична субвенція, яка прийшла працівникам ПМСД за вересень місяць, не була використана за відсутністю підпису. Сьогодні ми повинні були виділити кошти на ту різницю, яка виникла заробітної плати. Але сесія не відбулася через відсутність кворуму. Мітингувальники почали готуватися до радикальніших заходів. Ми просто зібрались показати отут усім, що ми зібралися для того, що через неділю, якщо не буде нічого зроблено, ми перекриваємо трасу міжнародного значення. І тоді, може, в Києві нас почують, або десь іще. Я не знаю, хто в цьому винен. Просто ми хочемо отримати свої гроші, які ми чистим путем заробили. А ми два місяці вже нічого не заробляємо, не можемо отримати. І ми не знаємо, до кого обращатися, але ми поетапно питаємося. Спочатку тут у нас, на Одесі, потім, якщо не буде виходитися, будемо вже на Миколаїв їхати. Компроміс знайшли. Ми звертались і до обласної державної адміністрації. Нам надали відповідь, що обласна державна адміністрація звернулась, є кандидатура, документи знаходяться в кабінеті міністрів, але на сьогоднішній день вони не погоджені. Мітингувальники погодилися почекати до наступного четверга та розійшлися. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.